спеціальний вигляд конкурс в такому місці Клермон-Ферран у Франції, де я дістав приз, гран-при, і після цього я приїжджав регулярно у Францію, там співав на концертах, на фестивалях, і в 96-му році директор фестивалю запропонував залишитися у Франції. І така випадковість сталася, що я залишився там на 19 років вже. Насправді, чому Дуг? Бо вони були наші такі перші, ми їх називаємо похресники для нашої волонтерської організації. Ось. І через такий особистий контакт ми допомагали вже з лютого місяця їм. І так сталося, що я цих людей знав, і тому я тут. Волонтерство, воно якби природньо переростає в участь активно. Для мене це було дуже важливо особисто. Хоча проблем не буде во Франції, коли ти повернешся, ти зараз все дуже не покажеш. Ну, звичайно, що я не можу сказати, що проблем не може бути 100%, бо все ж таки служби у Франції працюють досить ефективно, і, звичайно, людина, яка приїхала з України, буде мати якийсь інтерес, звичайно, з їхньої сторони, до моєї персони. Ось то, ну, це вже ми домовимося. Бо загальновідома така дружба франко-російська, ось, і їм дуже важко зараз переключитися на розуміння того, що Україна – це реально Європа, і вона є незалежний гравець зараз, особливо після Майдану, я думаю, визнання України як країни. Причому Франція, офіційно позиція Франції, вона діаметрально є протилежна, тобто вона реально визнала, що анексія Криму була незаконною і кримінальною. Тобто всі санкції, які зараз проти Росії, Франції, вони є в силі. Тобто якась така неузгодженість, так? Ось так, що Франція, ну така якась, ну, досить поділена. Я скажу, більший відсоток людей все ж таки не розуміють, що зараз діється в Україні. Вони не мають достатньо інформації. Через те, що медіа французькі в своїй максимальній більшості все ж таки не висвітлюють зовсім події, або мають таку якусь дуже досить чітку проросійську лінію. Просто зверніться там, послухайте то, там, будь-кого на вулиці, там, не знаю, і він скаже, що треба робити. Тобто нас народ дуже мудрий. Тому я бачу Україну дуже успішною державою. Думаю, досить вагомим гравцем на політичній арені також, якщо ми послухаємо себе самих, тобто народ. Місяць на небі зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, човні дівчина пісню співає, а козак чує, сербенько мре. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.